Слава Богу. Ми вчора трохи розмірковували з молоддю на цю тему, тема сосуд Божий. Взагалі, що ми часто зустрічаємо в Біблії, як Бог говорить, порівнює Ізраїль з його посудиною, або взагалі говорить, що ти, Ізраїль, ти подібний як посудина в моїх, як глина в моїх руках, і я, як творець твій, творець всього живого, можу робити все те, що хочу. І він або докоряє, або говорить про те, що Бог говорить, що чому ти прирікаєшся? Хіба може глина сказати творцю, гончару, що ти робиш? І в чому суть цього всього перетворення, дивного перетворення з глини в посудину, посудина, яка буде на честь? І що, власне, значить посудина на честь? Адже всі ми хочемо послужити, як в російському тексті Біблії ми читаємо, по ізволенню волі Божої, ну, по ізволенню Його волі, тобто бути благоугодні Богу, виконати Його волю в своєму житті. І це є, можна сказати, ціль життя християнина, людини, яка задумується над змістом життя, людини, яка розуміє, що життя – це не просто там 60, 70, 80 років. Це щось набагато більше, чим просто жити для себе чи для своїх задоволення. Давайте перейдемо до Слова Божого і спершу звернемося до прикладу однієї з посудин, яка послужила для волі Божої, це був пророк Єремія. Його Бог покликав в юному віці, і воно було коротко охарактеризовано в Біблії наступним чином, це перший розділ, давайте ще 4-го вірша. «І прийшло мені, тобто Єремії, слово Господнє, говорячи, ще поки тебе формував в утробі матерні, я пізнав був тебе. І ще поки ти вийшов ізнутра, тебе посвятив, дав тебе за пророка народам». Поки що на цьому вірші зупинимося. Бачимо тут, як подібно Бог говорить до Єремії, я як подібно гончар взяв глину тебе. Я знав тебе ще тоді, і бачив тебе вже посудину ще тоді, коли кінці нічого абсолютно не було, крім комка цієї глини. Я бачив тобі, Єремія, вже посудину свою на честь. Ще коли ти був в утробі матерні, я вибрав тебе. І подібно як гончар, він працює з кожною комком глини особисто. Якщо ви подивитесь відео, чи десь будете бачити, зустрічати, хоча зараз це рідко зустрінеш, ви побачите, що це абсолютно ручна праця. І залежно від того, як гончар поверне руку, така й вийде посудина. Чи вона буде плоскою, чи вона буде видовженою, чи вона буде широкою, чи буде з товстими стінками, чи ні. Все залежить від того, як гончар розмістить свої руки, як він це все зробить. І так само Бог, він працює індивідуально з кожним з нас. Ми не можемо сказати, ми знаємо, що є Божа воля загальна для всього людства, про те, щоб всі спаслися, і ми знаходимо інші характеристики цього в Слові Божому, але Слово Боже не раз підкреслює, що Бог говорить, я прийшов заради тебе, я вибрав тебе, я покликав тебе, я хочу працювати з тобою. І Бог, він говорить сьогодні, на сторінках Слова Божого, з прикладів життя людей. Я є твій ганчар, я є твій творець. Я хочу працювати з тобою особисто. Я вибрав тебе. І ми бачимо реакцію Єремії, коли він бачить, до чого його кличе Бог. Коли він розуміє, що він настільки ще молодий, юний, і взагалі хто він такий є, що Бог його ставить на таке служіння. Він говорить, далі, 6-й вірш, а я відповів, о Господи Боже, та ж я промовляти не вмію, бо я ще юнак. І це є природньо, тому що, як ми читаємо в Ісаї, Бог говорить, що мої думки не ваші думки. І як високо небо над землею, так вище, настільки вище мої діла, мої думки про вас. І ми не зможемо усвідомити і зрозуміти своїм розумом волю Божу по відношенню до нас. І для цього є Дух Святий, для цього є особисті відносини з Богом, для цього є віра, яка приходить в дослідженні Писання. Не від знання, але від
Посвячення свого часу в тому, щоб досліджувати Писання, читати його для того, щоб знайти в ньому життя для себе, щоб зрозуміти волю гончара по відношенню до себе, щоб зрозуміти, що я є за посудина, чи я залишуся просто глиною, комком глини, чи я буду посудиною, яку Бог може вживати. І дізнаючись волю Божу, ми можемо не розуміти до кінця. Ми можемо не усвідомлювати до кінця. Но в чому суть, друзі? Бог продовжує і говорить: Господь же мені відказав, не кажи, я юнак, бо ти підеш до всіх, куди тільки пошлю я тебе, і скажеш усе, що тобі накажу. Не лякайся перед ними, бо я буду з тобою, щоб тебе рятувати, говорить Господь. Бог взагалі таке враження, що він навіть не звертає на страхи Єремії. Те, що Єремія не може усвідомити, те, що не досягне для нього, він навіть на це не звертає уваги, говорить, в час, який вже виконався, ти підеш і скажеш, я пошлю тебе, і ти виконаєш те, для чого я тебе пошлю. Богу не так важливо, чим ми являємося по своїй суті, як важливо послух. Чому Бог вибрав Авраама? Тому що він був покірний його волі. Тому що він пішов туди, куди сказав йому Бог. Хоча не до кінця і розумів, але він пішов за Богом. І Бог не потрібно, щоб глина йому казала, зроби мене таким чи таким, але він хоче, щоб ми були піддатливі його волі, абсолютно піддатливі його дії в нашому житті, покірливі так, як глина покірна гончару. І з цього, власне, починається життя християнина. Не з якихось, можливо, знання доктрин, чи розуміння якихось порядків, чи форм, но з покори Богу, покори його голосу. Ми чули приклад про юнака, який радів з того, ми чули цей вірш, радів з того, що він іде страдати за волю Божу. Він бачив в цьому виконання волі Божої, він бачив, що це послужить для слави його Творця. Апостол говорить: Павло, я є в'язень за вас поган. І перед цим, це він пише в Ефесян, в першому розділі він говорить про те, що я є апостол з волі Божої. І я задаюсь питанням, що давало сили Павлу бути в в'язниці не за себе, не за свою провину, не за свої вчинки, а за те, що він бажав, щоб інші покаялися, він бажав добра іншим, він хотів, щоб люди спаслися, він виконував Божу волю. Що змушило його радіти і йти в в'язницю. Добровільно в деяких випадках навіть. Він розумів, що в цьому є слава Божа, в цьому є Божа воля. Цим він послужить на честь. І Бог шукає собі людей, які б не говорили Богу, що робити, але були абсолютно покірні йому. Які були б абсолютно довіряли йому і його слову. І в Тимофія, 2 Тимофія, ми читаємо 2 розділ з 20-го віршу. 2 розділ 2 послання до Тимофія з 20-го віршу. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний. І одні посудини на честь, а другі на нечесть. Апостол Павло жив час, коли не було тарілок, коли не було металевих каструль, і весь посуд, все те, що в собі щось тримало, воно було зроблено в вигляді горшків. Одні були з глини, більш дешевші, одні були з різних форм горщиків, і одні були більш дорожчі, золоті чи срібні. І він говорить про те, що дерев'яний і глиняний посуд, як той, який є дешевший, він використовувався, можливо, в більш, як він тут говорить,
посудиною на нечесть. Тобто те, що було в нижчому використанні, так, те, що, можливо, десь там чи воду зачерпнути, чи щось вичистити, якийсь іл, грязь. Тобто, ну, золота посудина, вона подавалася там, де чисто, там, де в їдальні, в великих залах, там, де, можливо, якісь аристократи. Тобто це була посудою, як він сказав, на честь. І далі, проводячи цей приклад, він говорить, як висновок, отож, 21 вірш, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь. Хто від цього очистить себе? Павло говорить про те, що якщо ти очистиш свій розум від того, щоб говорити Богові, чи самому собі, чи іншим доказувати, що Боже, я хочу бути золотою посудиною, я хочу бути срібною посудиною, я не хочу бути там чи там, я хочу бути на почесному місці, щоб бачили мене люди, що от я такий є. Павло говорить, залиш ці думки, очисти себе від цих думок. І якщо ти довіришся Богу, ти будеш посудиною на честь. Суть не в тому, де ти будеш стояти. Суть не в тому, де тебе буде використовувати Бог. Чи ти будеш свідчити президентам, чи ти будеш говорити людям якихось в селах та в самих глибинках. Суть в тому, щоб бути посудиною на честь в Божих руках. Освячений, потрібний володареві, приготовлений на всяке добре діло. Ти і я, ми потрібні нашому гончару. Ти і я, ми потрібні Богу на тому місці, де Він нас предназначив. На всяке добре діло. І Він очікує від нас послуху. І Він заслуговує цього. Тому що Він все зробив для того, щоб ми були цими посудинами. Він все зробив для того, щоб ми явили славу Божу через своє життя. Все зробив для того, щоб ми покорилися і слухались Його. Тому що Він знає наші думки. Він знає нас. Йому відомі наші переживання, тому що Духом Святим Він є присутній в нас і серед нас. Тому що Він був людиною. І тому Він знає все досконало, як боляче, коли пече глина, коли випікається глина, коли вона сушиться, Він це знає. Коли вона мнеться, Він також це знає. Но разом з тим, Він також має і всю владу, і силу, тому що Він зараз на небесах, по правиці свого Отця. І тому Він знає і має сили достатньо, щоб взяти цю посудину і поставити на місце. І з цього місця ніхто не зрушить, крім Нього. Як подібно на Єремію, воставали царі, воставав народ. Но Бог говорить, ти будеш мідяним муром, стіною для них. Тому що я тебе там поставив, і ніхто тебе звідти не зрушить. В цьому моя сила і влада. І Він має цю владу і силу в твоєму моєму житті. Він знає краще, куди тебе і мене поставити. І останній приклад Йосипа, приклад довіри Богу. Він не знав до кінця, де і як його Бог буде вживати, але він довіряв Богу. Ви бачите, як Бог його міняв, як він його плавив. Його прохарактеризуйте просто в своєму розумі, коли будете йти додому чи вдома, пороздумуйте про те, як Бог виплавив з Йосипа свою посудину. І Йосип був зневірився. Ну, Йосип не те, що не зневірився, але був, можливо, розбивався, знемагав. Але він довіряв Богу, і Бог використав його для своєї слави. Друзі, ми потрібні Богу. І Бог очікує від нас не наших здібностей, не наших якихось надприродних сил, но послуху. Один з найбільших євангелістів цього часу, наймасштабніша євангелізація за всю історію, який провів Біллі Грем, він був сином фермера, і він в своєму дитинстві далеко не думав про це, і взагалі не думав про це. Но ми бачимо результат.
Ми бачимо те, що він проводив свої часи з Богом. І в кінці свого життя запитали, про що ви жалкуєте? Він говорить, не про євангелізації масштабні, не про це все. Ну, тому що він проповідував насправді великим масам людей, президентам, збирав великі стадіони, і через нього покаялися, і пробудження приходило в цілі країни. Він говорить, я жалію про те, що я так мало часу проводив з моїм Богом, з Христом. Мало менше часу читав, менше часу молився. Друзі, це укріпить твою і мою віру. Це дасть сили бути слухняним Богу і Його дії в твоєму житті і моєму. Нехай Бог поможе нам в цьому.